хлопець читає книжку про способи мінування місцевості у В'єтнамі. Тихо читає вголос з ібука старенькі благенькі пані. Ні, вони не знайомі і не родичі, просто пасажири метро. Хлопець у камуфляжі пані в пальті з облізлим бурим хутром. Хлопець до військової частини їде, а пані не відь куди. Таким паням важливо їхати, переконуватись, що вони ще лишають сліди. Хлопець в десяте єлозив очима рядки, думки рвалися від мін. Пані в цей час запитала, що саме читає він. Він повернув до пані екран, але та забідкалася, окуляри забула. Він прочитав їй назву, все ще дивлячись в чорне дуло чорно-червоних своїх думок. Тоді прочитав і зміст, перейшов до першого розділу. Виявилося, це легше, ніж перейти зруйнований міст. Несподівано думаю, краще б це була книжка про хвороби плодових дерев або любовний роман. В голові шуміть пісня про добровольців, які марширують у кривавий тан. Пані уважно слухає про мінування, наче концертне замовлення або новини по радіо. Схоже, вона бездітна, але у стосунках з чоловіками пережила всі можливі стадії, всі, окрім материнства. Скинути б років 30 переживала би ще і ще. Хлопець свій день вихідний почав зі здачі крови. Звісно ж, наче. Потім навідував друга в шпиталі, на виході кавовий автомат сповістив, закінчилася вода. Зазирнув до Макдональдса черга, довжелезна, мов хіпстерська борода. Біля метро, коли вже збирався замовити шаурму, дзенькнув месенджер в телефоні. Вибач, нам краще більше не бачитись, прочитав у відповідь на своє вчорашнє, малишка, думками я досі в твоєму лоні. Хлопець в метро. Читає вголос. 200-й спосіб. Підземна розтяжка встановлюється ось так. Пані слухає, дивиться у вікно на Дніпро. Злегка похитується у такт. Обережно. Двері. Станція. Метро. Гідропарк.